Утячі від пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що загинули під час служби в Афганістані, поклали квіти з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В рамках робочого візиту на Тячівщину вшанував пам'ять полеглих голова Закарпатської ОДА Віктор Микита. Ми всі пам'ятаємо війну в Афганістані, де загинуло дуже багато наших співвітчизників. І в цей день, в 89-му році, було здійснено вивід на той час радянських військ з території Афганістану. Наразі особливо важливою є пам'ять про минулі воєнні дії та участь в них наших співвітчизників, зазначає очільник краю. Саме важливо сьогодні пам'ятати про участь наших співвітчизників і про те, що в військових діях, і про те, що ми країна, яка воює, і ми завжди будемо потребувати героїв, щоб вони були в нас. Тому важливо відмічати і показувати повагу влади, в тому числі і громадськості, до таких людей. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав традиційно відзначається 15 лютого, починаючи з 2004 року.